Ось так гальмує маршрутка на непосипаній зупинці на вулиці Мірющенка. Інше маршрутне таксі зупиняється посеред дороги, аби не вдарити перше, чим створює затор. І такі випадки у місті не поодинокі, кажуть водії автобусів. Мовляв, дороги розчищені тільки у центрі, а піском комунальники зранку посипали лише частину вулиць. Та й то тільки на перехрестях, нарікають водії. Дуже погано. Їхав тільки що по мост по Степана Бандери, так слизько, що... А посипано взагалі? По Степана Бандери не посипано, не знаю. Їхали, сьогодні було вже розчищено зранку. Вчора зранку не було розчищено. Було розчищено тільки десь перед обідом вже. Неважно. Слизько і їздити погано. Міські дороги справді слизькі. Так, вулиця Відінська поблизу кільця – справжній каток. Автомобілі ледь їдуть. Не краще і пішоходам. Нарікають на відсутність піску на тротуарах та нерозчищені вулиці. Дуже багато намерзло снігу, не зовсім прибрано, і слизько досить. Дуже багато льоду і дуже-дуже незручно і небезпечно, особливо там на пішохідних переходах. Скользко, містами посипано, містами – ні. Звісно, є такі міста, що дуже опасно ходити. Саме гірше, де ми були, от, мені кажеться, на Московській, Грушевського була. Нема ніде посипаного, я вже прийшов від больниці, ніде немає нічого посипаного. Приватний сектор, як завжди, пасе задніх. Вулиці у снігу, розбивають його колесами автомобілі. Комунальники від офіційних коментарів на камеру вже відмовляються. Мовляв, часу нема. Телефоном розповіли, що ситуація з розчищенням міста складна. 13 одиниць техніки та 14 робітників прибирають першочергово центральні вулиці міста. Інші можуть і почекати. Дороги та тротуари сіллю не посипають через мороз. Як складеться ситуація далі, передбачити не беруться. І додають, як би вони не працювали, всім мешканцям міста все одно не вгодиш. Анна Цукар, Тем Логовський, новини Рівного.